23 лютого депутати Смілянської міської ради зібралися на чергову 39-ту сесію 8-го скликання. Порядок денний містив 90 проєктів рішень. Проте, незважаючи на таку велику кількість питань, розпочали з того, що нині найбільше болить українцям. Нам всім потрібно піднятися із зручних диванів і зараз піти записатися в територіальну оборону нашого району. Сформований батальйон Черкаського району. Це не значить, що завтра ж вас призвуть в військові частини і ви будете вже служити десь там на сході. Ні. Територіальна оборона – це захист нашої території, на якій ми проживаємо. Вимагаю в умовах агресії Росії збільшити резервний фонд міста щонайменше до 10 мільйонів гривень, зважаючи на надзвичайний стан в Україні. Друге – виділити на існуючу, підкреслю, на існуючу програму співфінансування ОСББ, на яку бюджетна комісія не передбачила ні копійки. Ці кошти потрібні не тільки для форс-мажорних обставин, а й для допомоги підготовці захисту населення. Ми бачимо, що щоденно йде нагнітання. І хотілося б програму цю ОСББ дійсно підтримати, оскільки ми всі знаємо, є вже листи, які наведені до наших керівників ОСББ, стосовно забезпечення своїх підвалів бомбосховищ. Облаштувати укриття, які стануть в нагоді під час ймовірних обстрілів у випадку подальшої військової ескалації, нині, звичайно, важливо. Проте збільшувати резервний фонд, зауважили керівники, недалекоглядно. Та й у тому розмірі, що хочуть депутати, враховуючи чинне законодавство, просто неможливо. Фонд складається 1% від загальної суми наших видатків. Дозвучте. У нас резервний фонд може бути тільки 5 мільйонів 116 тисяч. На сьогоднішній день він є 3,5 мільйона. Ми можемо в резервний фонд додати тільки 1 600 000. Не 10 мільйонів, ми не можемо його закласти. Відповідно до законодавства. В резервному фонді знаходиться 3,5 мільйони гривень. У нас є в інших програмах, в інших заходах, в тому числі на послуги з теплопостачання, комунальні послуги, заробітна плата. Якщо нам буде потрібно, ми в будь-який момент, я думаю, у нас є практика збору позачергових сесій за день, ми в будь-який момент можемо зібрати сесію і додати в резервний фонд необхідну суму, яка буде потрібна. Я хотів би просто озвучити для вас. Використання, згідно постанов Кабінету міністрів, використання резервних фондів. В разі настання надзвичайного стану, нам вже не потрібно буде збирати чи військового стану, збирати сесію. Депутати вже не будуть голосувати так, як і міський голова. Буде використовуватися резервний фонд і інші фонди без нашої участі. А друге, використання резервних фондів за яким принципом відбувається? Місцевий бюджет – перший – використання резервного фонду. Обласний бюджет – другий – використання резервного фонду. Державний бюджет – третій – використання резервного фонду. Чим більше у нас резервного фонду, тим більше перших у нас ми використаємо резервний фонд. Без участі обласної державної адміністрації, без участі державного резервного фонду, ми спочатку будемо використовувати свій резервний фонд. Аргументи для більшості депутатів виявилися переконливими. 20 депутатів таки підтримали запропонований проєкт рішення змін до бюджету поточного року. Тож, за пропозицією Олександра Пархоменка, більшість не проголосувала. Ще одним каменем спотикання стали запропоновані зміни у структурі Смілянської міської ради. Я вважаю, що заступники ЖКГ дублює функції начальника управління ЖКГ. Тому достатньо було б мати одну особу. Це може бути посада начальника управління ЖКГ, Риска – заступник міського голови. Аналогічно в нас може бути заступником начальник управління економічного розвитку. Керуюча справами могла поєднувати посаду із начальником відділу. Така реформа дасть не тільки велику економію, але й покращить функціонал. Структура стане більш дієвою. В даному проєкті рішення, який ми виносимо на розгляд, вводиться фінансове управління, відділ планування і доходів та фінансових установ виробничої сфери, головний спеціаліст, одна штатна одиниця. Поясню чому. У нас до цього часу адмініструванням доходів займалося управління архітектури. Я рахую це неправильно, тому що реєстри у нас договорів веде управління архітектури, доходи приходять у фінансове управління. І ми не бачимо, від кого прийшов той чи інший земельний податок за ту чи іншу земельну ділянку. Ми не бачимо недоїмки, ми бачимо її по ітогам квартала, по ітогам місяця, по ітогам півріччя. Але ми не бачимо по факту і оперативно ми не можемо опрацювати ці недозбори або недоплата в наш міський бюджет. Тому я рахую, що у нас по структурі доходів у нас є дуже великий резерв в землі. Тому що у нас
Більше 11 тисяч домоволодінь приватного сектору, зареєстрованих договорів по землі – близько 4 тисяч договорів. Резерв шалений. Так само у нас по нерухомому майну і по всьому іншому. Іншим пунктом цього рішення, цього саме проєкту рішення, ми вводимо центр надання адміністративних послуг. Замість державного реєстратора ми вводимо заступника для того, щоб був заступник, який керує державними реєстраторами. Це все, що стосується цього проєкту рішення. Якщо стосуватися вашої логіки, Валерій Леонідович, скоротити заступників і призначити, як ви кажете, тире начальник відділу, тире начальник управління, то у нас буде не три заступника, які є на сьогоднішній день, а їх треба буде як мінімум шість. Тому що нам треба буде заступник центру надання і тире начальник відділу центру надання адміністративних послуг, заступник тире начальник відділу управління соціального захисту, заступник тире начальник відділу управління архітектури, заступник тире начальник відділу управління житлово-комунального господарства, заступник тире начальник управління відділу освіти і так інше. І ми говоримо зараз про інше. Тим паче, ми займалися цим питанням, коли робили структуру в минулому році, не може бути по діючому законодавству заступник міського голови тире начальник відділу. Забороняє це зробити трудове законодавство. Я розумію, що у нас десь є дублювання, десь є нехотіння працювати, скажу народними словами. Да? По кожному управлінню відділу ми заслухаємо кожного начальника управління, заслухаємо кожного начальника відділу, пройдемо по всій структурі, я думаю, протягом півтора місяці ми напрацюємо пропозиції до структури і винесемо на розгляд депутатських комісій і взагалі на розгляд депутатських слухань і депутатів. На сьогоднішній день деякі з депутатів заявляють, що ми влаштовуємо депутатів, родичів, інших. Сьогодні є посада, вивільняється посада в управлінні архітектури головного бухгалтера. Будь ласка, хто бажає влаштувати родичів, ми розглянемо пропозиції. Будь ласка. Сьогодні є посада в управлінні житлово-комунального господарства по дорогах головного спеціаліста. Будь ласка, ми розглянемо ці пропозиції. У нас так сталося, що депутати мають повне законне право бути працевлаштовані в органах виконавчої влади, в комунальних підприємствах і в інших установах і закладах. Я не бачу в цьому нічого кримінального, корупційного і іншого. На сьогоднішній день не вводиться посада Іванову, Петрову, вводиться посада головного спеціаліста у відділ планування доходів та фінансування установ виробничої сфери. Наступним рішенням ми будемо вводити посаду в відділ фінансового контролю та аудиту. Я на депутатських слуханнях говорив, зараз нагадаю. За минулий рік відділ фінансового контролю та аудиту зекономив для нашого міського бюджету 9,5 мільйонів гривень. Ми зекономили на закупівля. На сьогоднішній день вчора ми проводили буквально нараду. Ви знаєте, який у нас сьогодні ринок електричної енергії? Ринковий. Ми закуповуємо електричну енергію, всі розпорядники коштів, комунальні підприємства закуповують ринкову електроенергію. Деякі установи і заклади закуповують, як на мене, по завищеним цінам електроенергію. Ми маємо резерв зменшення. Ми вчора провели нараду. Якщо всі розпорядники коштів, всі установи і заклади приведу ціни до ринкових умов, ми зекономимо в місяць, на секундочку, 500 тисяч гривень міського бюджету. По року це виходить 6 мільйонів гривень. Тому я не рахую чужі гроші, не рахую чужі посади, але нам потрібно заробляти в міський бюджет і економити кошти міського бюджету. І на сьогоднішній день я задоволений роботою відділу фінансового контролю і аудиту, тому що ми, по-перше, забороняємо купляти по завищеним цінам. По-друге, ми моніторимо ціни ринкові, які сьогодні є, не тільки по електроенергії, а по всім матеріалам, товарам і послугам. Бажання міського голови зробити роботу виконавчого комітету міської ради більш ефективною, а саму структуру більш дієвою, підтримали 21 депутат. Цього ж дня депутати затвердили звіти про виконання міських програм, виділили фінансову допомогу більше 20 смілян, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Уповноважили першого заступника міського голови Олександра Лисника представляти органи місцевого самоврядування у комісії по відбору кандидатури командира добровольчого формування Смілянської територіальної громади. Рішенням сесії також збільшили перелік комунального майна Сміли, що підлягає передачі в оренду чи подальшій приватизації. Перейменували більшістю голосів і міський центр для сім'ї, дітей та молоді. Третину від загальної кількості становили земельні питання. Загалом депутати впоралися ще до опівдня, розглянувши і проголосувавши усі 90 проєктів рішень.